Честь! Сьогодні ми поговоримо про особливості польської мови, а детальніше – про польські звуки. Більшість з нас вивчає англійську мову. На польській мові ми теж вживаємо латинські знаки. Але що відлякує наших студентів? Це типово польські знаки. Що це? Це просто м'який знак. Креска над літерою або звичайно рисочка над буквою – це просто м'який знак. Без цього ми би прочитали «н», «ц», «з», «с». З м'яким знаком ми читаємо «н», «ч», «ж», «щ». Все просто, так? Другим варіантом літери «о» є літера «у». Так, це звук «у». Коли над голосною буквою «о» ми теж напишемо отакий апостроф, виходить просто звук «у». Над буквою «з» ми малюємо таку от жирну крапку. Це те, що на російській мові твердий знак. Зараз ми прочитаємо не «з», а «ж». Наше «ж». Голосні літери «а» і «е» теж бувають своїми польськими особливостями. З огонким. Це означає з хвостиком. І тепер ми отримали вже «оум», «еум» – носові звуки. Але про них ми детальніше поговоримо у нас на заняттях в Євростаді. Па-па!